мерседеси, BMW, Tesla, а ще новенькі пентхауси та золоті вироби. Усе це – буденність окремих львівських правоохоронців. Усе б нічого, але більше 3 років їхня команда з 32 чоловік віджимають чесний бізнес у львівських підприємців. У першій частині розслідування ми докладно розписали схеми, за якими у львівського підприємця Олега Матвіїшина команда із понад 30 чиновників та правоохоронців пробує відібрати земельні ділянки та оздоровчий комплекс. У другій частині розслідування ми вирішили зосередитись на майновому стані цих персонажів та чи відповідає він реальним доходам цих борців за правду, справедливість і закон. Наш антикорупційний маршрут ми розпочинаємо з Львівської обласної державної адміністрації. Вона у мене за спиною. Саме тут працюють найвпливовіші чиновники Львівської області. Тут розподіляють бюджет області. І звідси почалася уся справа по осонню Карпати. У ній фігурували 2 чиновника облдержадміністрації. Перший з них – Дмитро Смотрич. Він непростий чиновник. Він заступник начальника цілого юридичного управління і є начальником відділу представництва держави в судах. Він особисто їздить на судові засідання. Але є один момент, який він би дуже не хотів, щоб дізналися наші глядачі. Дмитро Смотрич у минулому був помічником народного депутата України. І не просто народного депутата, а Віктора Турманова, який 12 років був депутатом Верховної Ради від партії регіонів. Окрім того, пан Турманов очолював асоціацію гірників Донеччини і був особисто довіреною особою Віктора Януковича. Другий наш фігурант, пан Кобилецький, він також представляв інтереси держави в судах у справі осоння. Так от, отримав він 390 тисяч гривень подарунок від такої собі Наталії Шутко. Наталя Шутко є рідною сестрою пана Кобилецького, і все б нічого, але її чоловік Михайло Шутко є поліцейським і також подає декларації. І от з його декларації ми дізналися, що за 4 роки пані Наталя Шутко заробила всього лише 130 тисяч гривень. Більшість із них були цільовими, тобто виділеними на допомогу за дитиною. Звідки ж у неї 390 тисяч гривень? Пан Михайло Шутко у відповіді на наше прохання про коментар написав дуже коротко, що його декларація подана зі слів дружини. Зараз ми знаходимося на наступній локації нашого антикорупційного сюжету. Це Львівська міська рада. Тут сидять чиновники, які керують Львовом. Тут керують, куди спрямувати кошти з бюджету міста Львова. І є ще одна особливість Львівської міської ради. Вона повинна забезпечувати житлом черговиків. Чому повинна? Тому що станом на сьогодні квартирна черга у Львові понад 28 тисяч осіб. Деякі з них чекають омріяного житла ось уже 35 років. Однак, якщо ти прокурор, лазівки в законодавстві можна обійти. До прикладу, у справі осоння Карпати фігурують 2 щасливчиків. Перший з них – Остап Сенів, другий – Микола Друзюк. Микола Друзюк взагалі не пересічна особистість. У нього особисто на контролі знаходиться справа осоння Карпати. Він отримав квартиру в квітні 2022 року. Тобто уявіть собі, російські війська стоять під Києвом, а тут у Львові прокурору виділяють не просто квартиру, а цілий пентхаус на 116 метрів квадратних. Інший щасливчик – Остап Сенів. Він отримав трошки меншу квартиру – 93 метри квадратних. Все б могло бути зрозумілим, якщо б чесно і справедливо розподіляли це житло. Однак станом на 1 квітня 2022 року, коли і отримали ці прокурори житло, багатодітних було 1391 сім'я. З них 103 сім'ї мали 5 і більше дітей. З прокурорами у Львові взагалі склалося добряче. Їм роздають службові квартири направо і наліво. Однак в майбутньому прокурори ці квартири приватизовують і стають їхніми повноцінними власниками. До прикладу, з 2014 року, початку війни України з Росією, до 2022 року, коли ж і пан Сенів, і пан Друзюк отримали квартири від держави, інші прокурори загалом у Львові отримали 49 квартир. Для порівняння, багатодітні сім'ї отримали всього лише 41 квартиру. Із службовим житлом у прокурорів все окей.
До прикладу, Євген Давидов. Раніше він очолював Дрогобицьку окружну міськрайонну прокуратуру. І він був одним з перших, хто почав тиск на чесний бізнес пана Матвіїшина. Так от, раніше Давидов працював у прокуратурі Кіровограда. Йому виділили службову квартиру 60 метрів квадратних. Але що цікаво, з 2015 року Давидов безперервно працював на Західній Україні. А свою службову квартиру, яка належить Міністерству оборони України, не віддав. Хоча її могли надати іншим військовим, які проливають зараз кров на фронті. Не менш одіозний персонаж нашого розслідування – Світлана Кушнір. Вона працює заступником начальника Дрогобицької виконавчої служби. Світлана Кушнір роздає штрафи направо і наліво, в тому числі і Ірині Матвіїшин. Однак, як це кажуть, сама не в білому пальто. Світлана Кушнір декларує квартиру у Дрогобичі на понад 57 квадратних метрів. Вказує її вартість – трошки більше, ніж 5 тисяч гривень. Я думаю, що за такі кошти кожен українець захотів би придбати таку квартиру. У відповіді на наш запит Світлана Кушнір повідомила, що це вартість квартири станом на 2016 рік. Щоб ви зрозуміли, ця локація, яка знаходиться у мене за спиною, це непростий будинок. Сюди можна зайти і не вийти на багато років. Це Львівське обласне управління поліції. Саме тут працює чесний слідчий Іван Литнянка. Його дружина також поліцейська. Іван Литнянка ось уже третій рік волокитить справу по земельній ділянці Ірини Матвіїшин. На цій земельній ділянці Литнянка вперто не хоче бачити поля, а хоче бачити там ліс. Так ось, у своїх деклараціях за 2000-2021 рік пан Литнянка приховав квартиру на 60 метрів квадратних і машину своєї матері, а в 2023 році не подав зміни у майновий стан і не подав виправлену декларацію про купівлю його тещої автомобіля. Дружина Литнянки також у своїй декларації не вказала, що її мама, а теща пана Литнянки, володіє автомобілем. І ще цікавий момент. У слідчого Івана Литнянки є рідний брат Андрій Литнянка. Він працює в Державному бюро розслідувань ДБР. Як ми розповідали у минулому сюжеті, є одне кримінальне провадження, яке розслідує ДБР. Воно стосується неналежного виконання своїх обов'язків Іваном Литнянкою, слідчим обласного управління поліції. Так ось, коли Ірина Матвіїшин написала скарги в ДБР на неналежне розслідування цих злочинів, відповідь їй надав Андрій Литнянка, рідний брат Івана Литнянки. Хіба тут немає очевидного конфлікту інтересів? На нашу думку, своїми діями Андрій Литнянка порушив вимоги пункту 3 частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції, не вчиняти та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів. За це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 2 статті 172.7 Кодексу України про адміністративні правопорушення – порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Але що думають у ДБР? У червні минулого року до ДБР надійшла заява від Ірини Матвіїшин про вчинення кримінального правопорушення. У цій заяві йшлося про те, що невстановлені особи Львівської обласної прокуратури у змові з невстановленими службовими особами Львівської обласної поліції зумисне затягують хід кримінального провадження, в якому вона є потерпілою. У цій заяві не було вказано якихось об'єктивних даних про час, місце, обставини вчинення цього злочину. Також не було вказано даних про осіб, які, можливо, причетні до вчинення цього злочину. Відповідно, у реєстрації кримінального провадження за цією заявою пані Ірині було відмовлено. Згодом вона звернулася до суду, і суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження за її заявою. Власне, кримінальне провадження було зареєстроване у серпні минулого року і було призначено слідчого Едуарда Гордона. Власне, слідчий почав знайомитися з матеріалами справи, призначати необхідні слідчі дії. Менш ніж за 2 місяці з початку реєстрації цього кримінального
кримінального провадження. Пані Ірина поскаржилася до обласної прокуратури про те, що, на її думку, слідчий затягує хід розслідування. Цю заяву з прокуратури було надіслано, скеровано до ДБР, і, власне, пані Ірині було надіслано такого листа відповідь про те, яким чином вона може оскаржувати дії чи бездіяльність слідчого. Тобто йшлося про те, що слідчий в своїй діяльності, він є незалежний, самостійний, і, відповідно, втручатися будь-яка особа, яка не має на це відповідних повноважень, не може. Власне, такого листа відповідь пані Ірина отримала за підписом слідчого Андрія Литнянки. У цьому листі не йшлося про хід розслідування чи про якісь слідчі дії у цій справі. Йшлося лише про те, яким чином можна оскаржувати дії будь-якого слідчого. Це лише можна зробити у суді. Сам Андрій Литнянка не є слідчим у цій справі. Відповідно, говорити про якийсь конфлікт інтересів немає підстав. Щодо самого розслідування у цій справі, то воно триває, відбуваються необхідні слідчі дії, відбуваються допити, також проводяться експертизи, тобто робиться усе для того, аби встановити повну картину того, що сталося. І на закінчення нашого сюжету ми залишили рекордсмена по майну, по грошах, по машинах і по квартирах. Тут мені навіть треба піддивитися, скористатися своєю шпаргалкою, тому що мова йде про першого заступника прокуратури Львівської області, пана Олександра Таргонія. Квартира 87,5 метрів квадратних, це Київ. Квартира в Київській області 40 квадратних метрів. Земельна ділянка в Київській області. І ще одна третя, ще однієї квартири в Києві. Ну, зазвичай так буває, що чиновники і правоохоронці все записують на своїх родичів, тому власником цього всього майна є Олена Таргоній. Що цікаво, разом з паном Таргонієм вона ще є співвласницею будинку в Київській області на 190 квадратних метрів. А ще є шикарний, дорогущий автопарк, Land Cruiser, BMW і фактично новенька Тесла вартістю під мільйон. Пан Таргоній, він з такої цікавої сім'ї, в нього брат є суддя, батько був головою суду на Рівненщині. Але от нас зацікавило, звідки пан Таргоній взяв оце все майно, звідки його дружина взяла це все майно. Ми дійшли до аналізу всіх його декларацій до 2018 року. В 2018 році його дружина жодної копійки готівки і на банківських рахунках не мала. А вже в 2019 році у неї з'являється 6 мільйонів 350 тисяч гривень готівки. Звідки ці кошти? За що вона їх взяла? Пан Таргоній відповідь на наш запит про коментар не надав. Все, що зараз відбувається із ТЗОВ «Осоння Карпати», і справді вкрай нагадує банальне віджимання бізнесу, як у буремні 90-ті. І усі вище перелічені фігуранти в той чи інший спосіб залучені до вивчення матеріалів цієї дивної справи. Складається враження, що хтось хоче просто віджати чималу земельну ділянку площею 1,4 гектара та оздоровчий лікувальний медичний курорт, який ще 10 років тому був руїнами табору відпочинку. Зараз сюди приїздять на оздоровлення із усіх куточків Європи. І, звісно, такий ласий шматок є до вподоби окремим нечесним чиновникам та правоохоронцям. І хоч заробляють вони мільйони, мають квартири та новенькі недешеві авто, але віджати бізнес все рівно виникає непереборне бажання. Прошу, заходьте. За 34 роки підприємництва я ці роки завжди підтримував дітей, місцеві органи, де, скажімо, спонсорував всі заходи, дитячі конкурси, змагання. Це подяка від Володимира Кварта, мера нашого міста, за що він дав нагороду за підтримку дітей. От тут весь час до війни ми спонсорували айкідо, боротьбу, бокс. Це все дитячі конкурси, дитячі змагання. Ось, тобто завжди працювалося для громади і для дітей. На сьогоднішній день замість подяки я отримую, можна сказати, такий прес
для знищення бізнесу. І дуже, замість того, щоб підтримувати наших громадян, наших дітей, то тут починають четвертий рік вже просто знищувати бізнес і кримінальні справи четвертий рік, море судів. Не знаю, як далі жити. Інші втікають з країни, щоб десь кращого життя, а я залишився в Україні, працюю для держави, платимо податки, син на фронті. Все рівно я не буду здаватися, буду йти до перемоги, бо якщо Україна такою залишиться, то нічого доброго в ній не буде. А зараз ми ще пройдемо до готельного комплексу «Галактика», де там є дуже багато нагород, які також ми проводили в клубі «Галактика», починаючи від дитячих конкурсів. Так, зараз ми заходимо з міста Винники, готельного комплексу «Галактика», який 25 років тому я підняв з руїн, так само, як «Осоння Карпати». І весь цей час ми працюємо з дітьми, з спортом. Тут ці всі нагороди – це нагороди айкідо, боротьба, дитячі пісенні конкурси, футбол, шахові і так далі. Безліч, я вже їх всіх не пригадую, але завжди заклад працює для суспільства, для виховання молоді. Нещодавно проходив тут шахматний турнір Марти Літинської, і взагалі дуже часто ці турніри в нас приходили, безкоштовно надавали це приміщення для турніру. І так само тут весь час проходили пісемні, танцювальні конкурси діточок, причому навіть були міжнародні європейські змагання тут в «Галактиці». Також це все приходило з підтримки підприємства «Галактика», яке надавало це приміщення для розвитку дітей. З перших днів масштабного вторгнення я активно почав допомагати армії, тому що зрозуміло, що якщо не допомагати, то Україна не стане. І дуже часто з бізнесменами, знайомими, які мене переконували, що треба виїжджати, треба продавати бізнес, тому що тут нічого нам не світить, то я зворотньо казав, ні, то треба допомагати, тому що якщо ми не допоможемо армії, то прийде москаль, і москальський чобіт все знищить і нас разом з тим. Тому активно весь час, фактично, перші три місяці, які в нас був дуже навала на готельний бізнес, у нас всі приміщення, які тільки можна було, ресторані, ми купляли матраси, безкоштовно харчували і поселяли людей, які були без засобів існування, а готель, які люди виїжджали з грошима, то фактично всі гроші посилали на підтримку армії. Ми хочемо відзначити, що усім фігурантам нашого сюжету були надіслані прохання про надання коментаря та інтерв'ю. Однак, окрім пані Кушнір і пана Шутка, які хоч надали якусь відмашку, інші фігуранти не захотіли ані зустрічатися на відеокоментар, ані надавати особисто якісь пояснення. За них це робили чиновники, працівники прес-служб.